Валентина Михайлівна, доброго дня. Нині ваше ім'я на слуху, і ми б вас просили розказати смілянам про свій трудовий шлях, про життя саме в Смілі. У мене родина і сім'я не лікарі, медиків у мене не було. Всі були юристи. Папа був інженер, а всі тітки, дядьки, всі були юристами. Народилася я в селищі Знам'янка міського типу Кіровоградської області. Закінчила 8 класів і вступила до Олександрійського медичного училища, яке закінчила за фахом сестра медична. І 4 роки я працювала місто Долинське під Кривим Рогом сестрою медично-хірургічного відділення. Потім вступила до Вінницького медичного інституту, який закінчила, пройшла інтернатуру на базі Черкаської обласної лікарні і була призначена в 27 років головним лікарем Михайлівської дільничної лікарні, це Кам'янський район, де працювала 4 роки. А потім, так як чоловік закінчив інтернатуру, і він уролог, і місця в Кам'янці не було, ми купили тут квартиру, перебралися сюди. Який це рік був? Це був 82-й рік. Я працювала спочатку рік дільничним терапевтом, потім завтерапевтичним відділенням. Потім Чорнобиль, і ми в передових рядах, бригади з 13 осіб, медики, ми поїхали в Чорнобиль в травні 86-го року, де ми були 19 днів. Нас не забрали з першої неділі, ми там були 19 днів. Потім я працювала зав поліклінікою, заступником головного лікаря з поліклінічної роботи. А з 2001 року головний лікар Смілянської міської поліклініки для дорослих. Ну, так як ми прийшли в КНП, то з 2019 року я працюю виконуючи обов'язки директора КНП Смілянська міська поліклініка Смілянської міської ради. Я люблю мою професію, я живу медициною, і те, що я чула, мені вкрай було це все неприємно моїм дітям, моїм внукам. Ліквідатор аварії на ЧАЕС. Я маю медаль, підписав мені Янукович, президент, за звитягу, яку вручав мені губернатор. 4 рази я вибиралася кращий керівник року. Маю грамоту МОЗ України, безліч грамот обласної державної адміністрації, управління охорони здоров'я, мій здоров'я. Колектив у мене чудовий, бачите, всі прийшли. І по зарплаті захистити мою честь. Зараз найскрутніші часи за тодішні каденції цієї влади, тому що ніхто так не принижував медиків, ніхто б нас так не витирав ноги, щоб ці медики ходили і просили заробітну плату. В такий час, коли йде епідемія коронавірусу, невідомо, коли вона закінчиться. І дійсно в поліклініці працює мобільна бригада, вона моя, де ми беремо від 35 до 70 мазочків в день. Відвозимо на Черкаси, відслідковуємо це все. Передаємо на первинку, де вони займаються хворими, які є в легкій стадії, або направляють хворих на Черкаси інфекційну лікарню. Я хочу сказати прокураторів медицини. Це дуже важливо. Був спочатку Аксьом Іван Григорович, потім був Далібажак Іван Степанович, Лісова Наталія Івановна, Некус Петро Юрійович. Ще починався день в куратора. Він починався з того, без 15:09 дзвінок: Валентина Михайлівна, які у вас проблеми? Це на протязі багатьох років. Я обіжу, я вже пів сьому ранку на роботі завжди, обіжу все. У мене покрали, як оці люки, у мене порвало трубу. І вже йде куратор до мера з проблемами. І тоді були заступники. Це був Коваленко Михайло Вікторович, Черненко Олег Федорович. Уже до 12 години дня люди працювали на території поліклініки. Зараз же, маючи кураторів, спочатку була Осейко Людмила Семенівна, зараз Котратенко Павло Анатолійович, робота поставлена по-інакшому. Якби вони цікавилися роботою в галузі медицини головними лікарями, може б не було зараз такої проблеми. Скажіть, будь ласка, ваш шлях такий великий на медичній ниві, трудовій. Які ваші найяскравіші моменти життя, такі, знаєте, запам'яталися? Яка нагорода для вас найцінніша? Найцінніша нагорода для мене, що я є почесний громадянин міста. Це найвища нагорода. До 2010 року для мене це саме висока нагорода. Найяскравіші події були, це коли я приїхала в Михайлівку, головний лікар, ще дуже-дуже молода. Мене дуже гарно зустрів колектив, мене полюбили жителі міста. І ще найяскравіший момент – це народження мого сина Василя Михайловича, який теж є лікар-уролог, фахівець у нас як дінастія. Покійний чоловік теж був уролог. Дякую, Валентино Михайлівно. Вважаю, що вашому сину пощастило, що в нього є така мама, а смілянам, що в них є такий головний лікар. Спасибі вам за роботу.